Друзі, привіт! Хочу вам показати красивий кардиган від бренду George. Він йде ось такий дуже ніжний, трішки вкорочений. Це йде ось така трикотажна в'язка, дуже якісна, ніжна. І кардиган прикрашений пайеточками. Усі краї виробу оздоблені еластичними манжетиками. І ось такі вудочки спереду з блискітками. Дуже-дуже ніжні, класно виглядає. Ось такий вигляд кардиган має ззаду. Класно підійде навіть для школи. Дуже крута річ, має бути в гардеробі у кожного. Можна придбати на нашому сайті ilovemami.com. А я вам бажаю вдалого шопінгу!